Доброго ранку, вінничани. Ми продовжуємо вас знайомити з людьми, які роблять корисні і неймовірні справи для нашого міста. І сьогодні у нас у студії знаходиться Анатолій Горобець, координатор організації «Кур'єри-волонтери». Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Анатолій, будемо знайомити вас з глядачами. Розкажіть спочатку трошечки про цю організацію. Чим вона займається і що ви взагалі робите? Ця організація «Кур'єр-волонтер», що... Ми займаємося доставками будь-чого там для волонтерів, для переселенців, пенсіонерам, будь-кому, кому потрібна наша допомога, хто іменно потребує цього. Ось що звідки забрати, кудись доставити, гуманітарний одяг, допомога, особливо дуже багато людей звертаються стосовно дитячого питання, там гігієни, жінки. І то є вже співпраця з деякими волонтерами, то ми з ними співпрацюємо, надаємо допомогу. Але ви не проста така, як то кажуть, доставка. Ви доставка на двохколісному ровері, так? Адже ви на велосипедах доставляєте всі потрібні речі. Не тільки велосипеди. Не тільки, а ще й автівками. У нас і мотоцикли є, і скутера є, і автівок багато. Ну, великий дуже спрос йде на авто, особливо багато волонтерів звертаються, потрібно дзвонять, кажуть, Толя, нам потрібен бус. Ну, у вас є вже в базі бус, так? Тільки один. І ви приїздите і вже доставляєте. Розкажіть трошечки, як з'явилася ця ідея? Це з перших днів війни? Може, ви в когось переймали досвід? Як народилась ваша організація? Ну, здебільшого, ну, я провожав свою родину, жінку з дитиною в Польщу, коли їх привів. І прийшлось мені півдня бути на ЖД вокзалі у Львові. І бачу, кур'єри катаються, так як я сам до війни працював кур'єром, то мені стало цікаво, що ж вони возять, якщо закриті доставки. Я поспілкувався, вони розповіли, що от вони самоорганізувалися і допомагають волонтерам, підвозять усе, що потрібно. Тобто це самоорганізація, це на добровільних заставах була так. Ваша ідея? Ви зв'язались, приїхали в місто і зв'язались з якимись своїми колегами? Так, і так, як в нас залишились чати, хоча компанія «Рокет» закрилась, але чати залишились. І я просто написав в чат, що давайте, може, будемо так допомагати хоч чимось, щоб не сидіти вдома, бо за це сидіти вдома нічого не робити, можна з ума зійти. Ну так, 100%. Такий, бачите, приклад надихнув вас на таку класну роботу, аби допомогти нашим людям. Розкажіть, будь ласка, що саме вони потребують, так? Тобто, на що є найбільший попит? Чого вони вас просять? Продукти питання, засоби гігієни для жінок, дітей, в принципі, одяг дуже часто. Багато що в пункти з переселенцями, дуже багато що є потреб. І буваємо, що геть не тільки по Вінниці забираємо, привозимо, а й з других сіл. А чи люди можуть самі до вас долучитися? Наприклад, в когось є так, діти Робер. З сім'ї, є, до прикладу, чи одяг вдома, вони можуть поділитися для менших діток чи для більших діток. Чи можуть вони до вас звернутися або ось віддати? До мене дуже багато людей дзвонять, навіть дзвонять з других областей, тому що моя інформація про мене, мій номер телефона розлетівся по всій Україні. І якби дзвонять, звертаються, я стараюсь їм допомогти теж, навіть в других городах, в других областях, тому що в мене вже є деяка команда зібрана, і якби ми сумісно стараємося, якщо самі не в змозі допомогти, тоді вже, ну, в мене є дівчинка-координатор, вона, звісно, в Польщі, але вона займається пошуком інформації і надає, зв'язує людей. Тобто, допустимо, людина подзвонила там з Києва, і вона вже, я передаю її контакти, і вона вже координує, передає інформацію, зв'язує людей з волонтерами, які там. Тобто у вас ціла мережа вже така розгорнулася, серйозна? Так, і ми допомагаємо Чернігову, збір був проведений, збір коштів в одну, як це правильно сказати, одну відправку вже зробили на Чернігів, до нас звернулись волонтери з Чернігова, що їм потрібні велосипеди. Дуже вкрай потрібні, тому що в них бензину нема, солярка теж була на ісході, і на машинах навіть нереально було пересуватись. І також, так як зірвали там міст, і в них не було доступу поставок цих всіх. Їх вони дронами ліки через річку переправляли, скидували. То ми знайшли спосіб, як їм доставити з допомогою лодок ці велосипеди. Ми тут почали збирати грошові кошти, зібрали. Три велосипеди ми купили
в одного продавця з Коломиї. Потім тут, в Вінниці, деякі люди теж свої велосипеди надають. Я свій так само велосипед віддав. Свій власний велосипед? Да. І він, я дуже довго наважився, це в останній момент. Я півтора часа, я просто думаю, от вже наважився, що віддам, а потім, ні, не буду. Тому що цей велосипед для мене, ну, він просто легенда для мене. Значення якесь особливе. Хоч і Ардіс, ну, типа, це серед велосипедистів, типа, ну, таке щось, ні о чому, типа. Але просто багато аварій було, мене збивали, і я попадав у машину. Це такий велосипед з історією. Дуже великою історією. А що ж все-таки вас спонукало на такий вчинок? Що це вам дає? Це поклик серця? Це ідея така? Що вами керує? Розкажіть нам, будь ласка. Чесно, просто подобається, що я комусь можу допомогти чимось. Що ви корисний, так? Ну, як корисний, що просто маю змогу допомогти. Супер. Це просто чудово. А ваша Виходить, першу фотку відправили, і я ще знайшов багато волонтерів, які мені всю в квартиру звозили усю допомогу. Так само Миротворець України, благодійний фонд, теж надали дуже багато допомоги. Це все я звіз за день до того, як мав приїхати бус, який на Чернігів грузився. Я зібрав, домовився з своєю командою, кур'єрами, що вони приїхали на слідуючий день. Ми ці велосипеди, я абсолютно всі велосипеди провів повне ТО, оснастив їх багажниками та велобаулами. А, ну, то ви не наїзник, ви ще й знаєте, як ремонтувати цю техніку. Так, я веломеханік. О, прекрасно. І виходить, ми відправили, в нас на Bicycle Вінниця в Інстаграмі є звіти все. І навіть відео є дуже чудове, але як ми це все робимо, і відправили туди. Зараз ми продовжили збір, бо ціль була в нас 10 велосипедів направити на Чернігів. То 4 велосипеди першим заходом відправили, зараз ось вже я наконець-то зібрав 6 велосипедів. Більше свого не віддавали? Другого не віддавали. Я не можу залишитись без велосипеда. Ви не працюєте, як без нього, так? Ну, велосипед – це для мене все. Все. Транспорт, без якого жити, життя не уявляєте. Підкажіть, будь ласка, відповідь на таке питання. Стосовно волонтерства, так? Чи воно зараз, як то кажуть, чи доєднується до вас більше людей, так? Чи воно не пішло на спад? Тому що зараз всі об'єднуються, намагаються якомога більше допомогти людям, які потребують цієї допомоги, з вашої точки зору, тому що ви з перших днів почали допомагати нашим людям. Чи все ж таки волонтерство, воно тримає отут? Такий самий ентузіазм, так, як і раніше, чи нема спаду в людей? Тут дуже важке питання, тому що як то був якийсь, коли стріляли, літали ракети, в людей якась огоньок загорівся, всі почали один одного, ну, це об'єднуватись, доповнювати, допомагати один одному. Зараз поступово, ну, все, із того, що затишя вже, спокійно.